Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що, друзі, є про що у нас поговорити. Чесно кажучи, я знаходжусь зараз в такому певному когнітивному дисонансі, адже щойно подивився прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Не те, щоб ми збиралися про це сьогодні говорити, але я просто не можу з вами не поділитися дуже цікавою інформацією. Чесно кажучи, я трошечки в шоці від того, що я почув. Ну, давайте я просто зацитую, щоб не бути голослівним. Отже, що запитав журналіст? Тобто Роман Кривець. Оцініть, будь ласка, ефективність Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулеби та Андрія Єрмака. Ну і, власне, що зробив Зеленський? Зеленський просто, ну, відверто почав хамити журналісту. Тут, власне, на це питання він почав заявляти наступне приблизно. Ви випустили вже багато статей про 5-6 менеджерів. Кстати, я хотів би нагадати господину Зеленському, що про 5-6 менеджерів сказав він сам на прес-конференції перед Новим роком ще в 2023 році. У вас така методичка «темники». Я думаю, все це пішло з Януковичем. Треба мати світло в очах, щоб побачити те, про що вам говорять, заявив Зеленський. Відповідно, далі Зеленський почав розповідати про здобутки всіх українців, зокрема, зброєрів та дипломатів. Зокрема, я заявивши, що напрацювання великої команди людей відчувають усі, окрім вас. І от далі, напевно, найцікавіше. Моя команда, як президента України, всі люди, які захищають нашу державу, це військові урядовці. Наприклад, Андрій Єрмак, один з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. Олег Татар. І оце, друзі, найцікавіше. І це знають і Сполучені Штати, і всі разом з Василем Малюком, увага, друзі, вбивали чеченців у Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати його, щоб його вбили росіяни, я вже казав про це всі медіа на непублічній зустрічі на Офреку. Цитую президента України. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати, друзі, от як це все прокоментувати. Ну, м'яко кажучи, дуже дивна заява пана Зеленського, так само, як я нагадаю, неодноразові заяви Верховного Головнокомандувача про якісь міфічні штурми Печерська, там какой-то десант на Печерське, про який Зеленський вже кілька разів згадував, і жодних підтверджень ніякому десанту, звичайно, немає. І, чесно кажучи, не може бути, оскільки уже сотні, тисячі реальних учасників оборони міста Києва в 2022 році дуже чітко і ясно говорили, що жоден реально російський солдат межі Києва ніколи не перетинав. Чи були в Києві якісь диверсанти і так далі? Безумовно, були, але дуже сумнівно, що вони реально би збирались штурмувати урядовий квартал. Ну, коротше, друзі, дивіться, може ми дійсно чогось не знаємо, і пан президент не може нам розповісти, яку ж таку фантастичну роль відігравав під час, так би мовити, початку війни Олег Татаров. Да навіть, якщо дійсно так і було. Те, що наробив Олег Татаров, це дуже легко прослідкувати по купі публікацій, по всіх тем, які він стосується. Ну, скажімо так, це точно та історія, яка, м'яко кажучи, говорить про те, що ця людина давно уже заслужила, я вже не кажу про його контроверсійність, про те, скільки питань вона, оця персона викликає у більшої частини українського суспільства, у наших західних партнерів. Тим не менше, Володимир Зеленський продовжує вперто триматися за цю людину, тому що, судячи з усього, ну це вже моя версія подій, я думаю, що господин Татаров дуже добре вміє падати на вухо і розказувати Зеленському про те, про постійні якісь замахи на нього, які, звичайно, звичайно ж, напевно, саме завдяки його героїчній діяльності постійно вдається відвернути. Ну, що тут сказати, друзі? Я вам раджу, по-перше, ну, якщо у вас світло буде, що далеко не факт, це окрема тема велика для розмови, але тим не менше, друзі, коли буде можливість, гляньте, бо вже в медіа пішли вирізки, звичайно, з тієї прес-конференції, конкретно цієї частини, де от ви маєте, мені здається, самі подивитися на психологічний стан людини, яка зараз займає пост президента Верховного Головнокомандувача. Це людина, яка на будь-яке питання, яке йому не подобається, на будь-яке питання, яке
ну, скажімо, хоч трошечки йде в розріз з його якоюсь картиною світу, одразу починає зриватися на пряме хамство. Ну, я давно вже мовчу про те, що будь-який представник українських медіа, які не входять в єдиний телемарафон і не працюють напряму на офіс президента, давно, судячи з усього, господином Зеленським і КО сприймаються виключно в якості ворога і ніяк по-іншому. Ну, це очевидно. І знову ж таки, от зачитаний мною щойно фрагмент, який ви щойно почули, ну, він дуже добре дає зрозуміти, що по великому рахунку те, що пан Зеленський продовжує шукати ворогів серед самих українців, це факт. І що ті люди, які просто не співають йому осанну, це для нього не менший ворог, ніж росіяни, це теж факт. Мене лякає з іншого боку інше. Тобто це ж далеко не єдине, що Зеленський наговорив на цій прес-конференції, тобто там були достатньо цікаві речі. От. Але розумієте, в чому прикол? Ну от, коли він там говорить, що у нас там є стратегія, ми готові, то взяти третє, там обговорювати з президентами і так далі. Але, ну, тобто з Америкою і так далі. У мене виникає величезне питання. Враховуючи то, як президент про це говорить, і, знаєте, от видно, наскільки йому некомфортно говорити з людьми. Тобто, це вже моя версія подій. Тобто, ця людина дуже добре окуклилася і чудово відчуває себе серед свого там дуже невеликого оточення, яка, по великому рахунку, ну, просто-напросто, ну, як би вам сказати, постійно чує тільки те, що вона хоче чути. І як тільки вона стикається хоч трошки з якимось зовнішнім світом, де щось може йти не так, як йому хочеться, де якби він в будь-який момент часу може почути не тільки те, що його оточує, оточуючі говорять, ну, от ви знаєте, мені здається, що в такий момент мені стає дуже страшно за майбутнє нашої країни. Тому що, ну, не може керівник нації, яка перебуває в геноцидальній війні зараз, тобто проти нас ведуть війну на знищення. Ми ж це прекрасно розуміємо з вами, да? Так от, коли людина, яка очолює країну, поводить себе так, мені здається, це говорить про те, що він навряд чи здатен приймати якісь раціональні рішення. Або, в усякому разі, велику частину тих рішень, які він приймає, він, здається, приймає, виходячи з не зовсім раціональних підстав, м'яко кажучи. Бо, пробачте, на прес-конференції, де присутні журналісти, йому задають ті питання, які дійсно хвилюють суспільство. І не розуміти, що, ну, м'яко кажучи, було би дуже дивно, якби не відповідати на такі питання, це дуже, дуже не ок, я би сказав так. Ну, я вам раджу, друзі, самим передивитися і перечитати, і почитати ще щось, окрім заяв про випробування першої балістичної ракети української, про яку сказав Зеленський, але і на цей шматок звернути теж велику увагу. Добре, наскільки я розумію, нарешті у нас на зв'язку з'явився наш гість. Сподіваюсь, у нас буде можливість з ним поговорити. Це мій колега по волонтерській діяльності, громадський активіст Дмитро Завражний. Привіт, пане Дмитро. То що, нарешті ти на зв'язку, з тобою можна поговорити? Да, дуже важка ситуація зараз з електроенергією, тому довелося деінде шукати Wi-Fi і електрику, але знайшов з мобільного телефону, але все-таки в місті Вінниця ми проїздом були, вдалося все нам. Це дуже добре, да. Ну, я, до речі, хочу, от раз ти вже, Діма, про електрику згадав, то я хочу сказати, от знаєте, от мені, я от, єдине, що я, от, це продовжуючи тему з татаром, знаєте, от буквально півтори години тому виходить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і заявляє, ну, знаєте, друзі, в принципі, атака російська, нормально, наші там укриття на підстанціях спрацювали, ніяких там особливих ушкоджень нема, все нормально. Приходить годину, оголошується екстрені відключення світла по всій країні. У мене виникає питання, це що? От для чого робити такі заяви? Я просто не можу зрозуміти. Ну, ви не можете сказати правду, окей, щоб враг не знав, чи що он там куди-то попав і так далі. Ну, хоч людям-то зачем брехати? Я просто не розумію. От який смисл в такій комунікації? Щоб що? От, Дмитре, мені просто цікава твоя точка зору, як людина, яка щойно 20 хвилин замість ефіру шукала місце, де можна хоч просто під'єднатися до будь-якої електрики, щоб вийти в ефір. Це просто дешевий піар і все. І дурість нашої влади. У мене нема більше слів, тому що вчора ми були в Одесі, ледве не потрапили під обстріл. От. Я не буду розкривати, куди що прилетіло, всі все це знають.
говорити, що все добре, це просто окозамилювання. Навпаки, треба казати правду, щоб люди готувалися максимально і не пункти незламності піарити, а пояснювати людям, що у кожного має бути екофло, генератор і тривожна валіза. Ну, 100%. Моя особиста точка зору, до речі, друзі, можете, не знаю, погоджувати з нею, не погоджуватись. Я чомусь думаю, що в тому числі були нанесені удари по українських АЕС, скоріш за все. І я думаю, по підстанціях на українських АЕС були нанесені удари. Це моя, в мене немає ніяких підтверджень цьому факту, я одразу підтверджую, можу сказати, в мене немає ніяких інсайдів і так далі. Але я думаю, що проблема саме в цьому, в першу чергу. До речі, саме тому Росія сьогодні запросила оцього Гроссі, керівника МАГАТЕ на Курську АЕС, для того, щоб прикрити свій злочин проти українських АЕС. Це стандартна тактика російських терористів. І я не розумію, чому ми замовчуємо цю історію. Треба навпаки кричати і бити всі колокола і розказувати про це. Для цього ми виходимо, говоримо, що у нас це нормально, а потім у нас екстрені включення світла. Я не розумію, що відбувається. Ладно, менше з тим, вибачте, що ми так трошки плутано починаємо ефір, друзі. Ну, сорян, бачите, у нас які обставини. Екстрені відключення по всій країні, і невідомо, коли вони будуть закінчені, очевидно. Тому що ж, да, готуйтесь, друзі, ситуація досить складна. Але це не все, що відбувається в нашій країні. Насправді, Дмитро, ми з Дмитром хотіли поговорити про ще один дуже цікавий факт. Ну, але перед тим, як ми перейдемо до історії про одного цікавого військового, який теж потрапив у в'язницю, з якими тепер відбуваються дуже цікаві метаморфози, я нагадаю, що Дмитро є одним з, скажімо так, таких неформальних керівників громадської підтримки Романа Червінського. Зовсім скоро на наступному тижні нові суди по ньому. Тому давай, будь ласка, ти розкажи, що там зараз з Романом, а потім вже будемо говорити про пана Комбрига і так далі. Роман зараз знаходиться під домашнім арештом. Ми його нещодавно відвідували. Спочатку з гуртом «Юкіс», в якому, власне, ти граєш, а після цього через тиждень з групою «От Вінта» з Юрком Журавлем. Роман – високого морального духу людина. Роман відновлюється після майже 15 місяців того, як його влада гноїла в СІЗО. Справа його розвалюється, тому йому нав'язали іншу справу, яка також розвалюється. 4 вересня, 10:30, Кропивницький районний суд. Запрошуємо всіх небайдужих, це буде закрите засідання, але із Романом поспілкуємось і зможемо його гучно підтримати. Далі тобі слово. Я просто хотів там ще по другій справі, те йому шють, через що він під домашнім арештом, власне, з приводу так званої хабарницької діяльності. Що відбувається там, чи нема ризику, що там вони спробують його закрити знову і так далі? Ну, якщо суд видаляється на півтора місяці для ознайомлення з матеріалами, то там щось нечисто. Тобто там немає знову події складу злочину, просто взяти оперативне відео, в якому провокують Романа Червінського, а він чітко відповідає, розповідає, яка процедура отримання тих чи інших дозволів, скільки коштує оплата юриста. Тобто там ті, що 100 звучить, це цифра розрахунку за послуги юриста. А людина, котра його провокувала, за весь час навіть не надала документів на вантаж. Тобто там тема яка. Хотіли розмитнити вантаж в Південному порту в Одесі. Романа покликали, його давні знайомі, що якийсь мутний тип до них прийшов. Роман каже: та окей, поможемо, будь ласка, от робота юриста стільки коштує, подайте хоч якісь документи. Жодних документів не подано, після цього відкрито кримінальну справу, і людина, котра провокує, це громадянин Азербайджану, він просто зникає. Тобто його немає апріорі взагалі. Ні на засіданнях суду ніхто. У нас сьогодні є ще одна тема, про яку ми з Дмитром хотіли поговорити. Я думаю, ти зараз її сам представиш. Дуже, скажімо так, цікава історія про те, як зараз починаються справи проти військовоначальників, проти комбригів і так далі. Прошу, от розкажи, будь ласка, докладно всю справу, що там відбувалося і так далі. Прошу. Пам'ятаєш, я тобі колись розповідав, що
Є у нас в Олександрії вертолітний полк, і там бригада, і там є у нас комбриг, котрий патріотично налаштований, і в перші дні повномасштабної агресії виявились пілоти, котрі прихожани Московського патріархату. В Олександрії він дуже розвинений, і там практично немає церков українських нормальних, і ці пілоти відмовилися, котрі прихожани, котрі віруючі, промиті Московською церквою, фактично відмовилися виконувати бойові розпорядження на початку повномасштабної агресії РФ. Вони сказали, цитую, що ми не будемо літіти, стріляти в наших братів, нам віра не дозволяє. Після цього комбриг їх відсторонив від польотів, тому що був великий ризик, що вони просто на наших вертольотах перелетять на ту сторону, на сторону росіян. Пам'ятаєш цю історію? Так, так. Далі, цю історію я навіть розповідав на суді у Червінського, самому Роману, він був дуже здивований і шокований. 15 липня апеляційний суд Кропивницького відпускає Червінського під 9 мільйонів застави. 17 липня Червінський виходить. А 27 липня апеляційний суд міста Кропивницького цього комбрига, котрий відсторонював оцих от хлопців, прихожан УПЦМП від польотів, саджає до СІЗО, до того самого СІЗО, де сидів Роман Червінський. Причому це я дізнався вже через місяць після події. Я в кінці серпня, от буквально декілька днів тому, я про це дізнався. Я був максимально шокований і почав розбиратися в цій справі. Значить, комбриг, полковник Нацгвардії з 28-річним стажем, якщо враховувати військовий ліцей і вище, у котрого немає жодного зауваження до служби, котрий до дисциплінарної чи кримінальної відповідальності жодного разу не притягувався, його звинувачують в тому, що у 22-му році під час початку повномасштабного вторгнення з 7 по 12 місяць він закупив для Національної гвардії паливні резервуари, а після цього компанія, котра виграла, тоді Прозора не працювала, і була рекомендація самостійно обрати трьох постачальників, його військова частина обрала трьох постачальників, і з них вибрала найкращого з найкращою ціною. Це є компанія Robotanks, котрі, до речі, і зараз постачають паливні резервуари та автоматику для дозування пального як Національній поліції, так і Збройним силам України, так і Національній гвардії. В чому суть? Йому зараз інкримінують статтю 425, частину 4. Це недбалість посадовця, через які були нібито тяжкі наслідки. От. І людину, котра є бойовим офіцером, у нього, здається, 78 бойових вилітів, от. По такій маячні його зараз намагаються засудити. Причому в обвинуваченні, в підозрі йому кажуть, що він винен в тому, що договір про закупівлю товарів за державні кошти був завищений. В ухвалі суду написано, що він заволодів коштами, хоча як він міг заволодіти фізично коштами, якщо він їх в руках не тримав, це закупівлі
Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ. І його навіть там є трафіки, переговорів, його слухали, і в трафіках немає абсолютно там жодного слова про відкати чи про ще щось. Він просто не спілкувався на ці теми ні з ким. Тобто у нього є начальник служби паливно-мастильних матеріалів, який займається цими закупками. І от там, типу, по недбалості закупили, виграли тендер, потім додаткову угоду написали і нібито зробили експертизу ДБР, що ці ємкості для пального, для авіаційного газу закуплені за завищеною ціною. А суд його саджає під спочатку першої інстанції заставу в сумі на початку серпня. Йому ставлять заставу 260 тисяч гривень, він платить, приїжджає на апеляцію в Кропивницький, і прокурори ДБР клопочуть йому 6 мільйонів застави, арешт прямо в залі суду і тримання під вартою в СІЗО. До цього був прес-реліз ДБР про те, що комерсанти у документації штучно завищили вартість продукції. І посадовець військової частини не перевірив зміну суми в договорі. Таким чином загальний збиток державі сягнув нібито 12 мільйонів гривень. Найцікавіше, що фірма Robotanks постачає на всю Україну і зараз ці ємності. Аналогічні справи були і у Львові, і ці справи розвалюються фактично, тому що там немає події складу злочину. І виходить, що просто ДБР намагається, ну як мені пояснили, ми ж всі знаємо, да, у перші місяці повномасштабного вторгнення, хто куди потікав. Тобто Збройні сили, Нацгвардія, там інші силовики воювали, а ДБРівці, частина верхівки СБУ, потікала хто на Західну Україну, хто на взагалі з країни. І через декілька місяців, коли вони повернулися, з них почали вимагати показники. Оце один з цих прикладів, що треба зробити показники. Ти сам знаєш прекрасно справу нашого поліцейського Олександра Скирди. Угу. Ну, ти можеш це теж нагадати, тому що мені ж хочеться, щоб, я ж так розумію, ми ж хочемо на певну систему вийти, показати, що відбуваються певні дуже неприємні тенденції. Тому ти пояснюй все, що ти хочеш сказати, щоб люди розуміли тенденцію і загальний зв'язок подій. Полісмен Олександр Скирда з Кропивницького з перших днів повномасштабки пішов воювати. Я йому особисто бронежилет дарував свій і з плитами, одну керамічну плиту ще знайшов, бо дуже дефіцитно в той час було. Він провоював більше року, і восени 23-го року він мені телефонує з дуже пригніченим голосом. Я кажу, що сталося? Він каже, я в лікарні на запорізькому напрямку отримав поранення, мене доправили в Мєчнікова, у нього розрив сонної артерії і осколкові поранення ніг. І він ледве не помер від втрати крові. Його врятували. Він каже, чого я тобі телефоную? Не тому, що я поранений, а тому, що я знаю, що типу, ти, Дмитро, зображений активіст, мій друг. Така ситуація, каже, я виходжу з наркозу, відкриваю очі, а на порозі моєї палати ДБРівці з Кропивницького, ну, точніше, у них управління в Миколаєві, от, вони приїхали до мене, я ледве не помер, каже, а вони стоять на порозі до мене з підозрою за початок 2022 року, ще до повномасштабки, ніби перевищення влади, що при затриманні якогось наркоділка я його ніби штовхнув. І проти Саші Скірди відкрили кримінальне провадження за перевищення влади ДБР. А
Саша каже, а чому ви не приїхали, шановні представники ДБР, на лінію фронту, коли я воював? Ви спеціально дочекалися мого поранення, щоб вручити мені підозру? Навіщо це? Я ледве не помер, а ви таке творите. А вони кажуть, та нам по барабану, у нас план. І якщо ти будеш багато розмовляти, то ми тобі змінимо взагалі запобіжний захід підтримання під вартою. І завдяки розголосу, завдяки тому, що пан Богдан Буткевич почав це, пані Рішетілова підключилася, адвокат Юрій Деркаченко підключився, котрий, до речі, зараз захищає нашого комбрига. Він один з адвокатів зараз. От. І саме від Деркаченка я почув тоді, ще тоді цю історію у 23-му році. І ми витягли загальними спільними зусиллями Сашу Скірду, і Деркаченко домігся того, що взагалі скасували цю підозру. Угу. А от зараз маємо таку ситуацію. З камбрігом. Так, полковник купа нагород. Я просто, можна зацитую, це найостанніша характеристика, тому що у нього є характеристики з Олександрійської міськради, з попередньої частини, і найголовніша службова характеристика з головного управління Національної гвардії України. Просто послухай. За період проходження служби з 20 січня 20-го року по 18 січня 24-го років на посаді командира військової частини, не кажу цифри, Національної гвардії України полковник Розенберг Руслан Володимирович зарекомендував себе добре підготовленим, висококваліфікованим та принциповим офіцером, вимогливим до себе і підлеглих. До виконання службових обов'язків ставився відповідально, виявляв при цьому старанність та наполегливість. За зразкове виконання службового обов'язку неоднократно протягом 20-21 років владою командувача Національної гвардії України заохочувався грошовою премією, мав високу штабну культуру та працездатність, користувався авторитетом та повагою серед особового складу. З 2015 по 2017 роках неодноразово брав участь у міжнародних миротворчих операціях у складі українського миротворчого контингенту місії ООН у республіках Африканського континенту та особисто очолював окремий вертолітний загін українського миротворчого контингенту місії ООН. Мав бойовий досвід. Під час проведення антитерористичної операції неодноразово здійснював бойові вильоти з метою виявлення та знищення живої сили незаконних збройних формувань, доставки особового складу та майна у райони виконання бойових завдань, а також евакуації поранених військовослужбовців та доставки їх до медичних лікувальних закладів для термінового надання допомоги, чим врятував не одне життя. Під час виконання бойових завдань показав високий рівень особистої підготовки, спроможність вчасно та правильно здійснювати аналіз обстановки, що склалася, робити висновки та приймати вірні рішення. Спочатку повномасштабної збройної агресії РФ проти України вміло керував як діями підлеглого особового складу під час виводу сил та засобів військової частини Національної гвардії з-під ракетних ударів, так і керував екіпажами, які брали участь у бойових діях у складі сил оборони. Це ТВО заступника начальника штабу Головного управління Нацгвардії України. Таке пише, таку характеристику. Це людина, за наказом, за бойовим розпорядженням якої, на Азовсталь літали хлопці наші. Розумієш? І тут якісь резервуари для пального. Ну, я так розумію, в принципі, це ж спроби. Ну, от мені просто цікаво, для чому, ну, скажімо, це постійна тенденція тепер така буде, тобто за 22-й рік тягати людей там і так далі. Хоча, знову ж таки, теж колишній міністр оборони Резніков може сказати, ну, да, у нас там були проблеми. Ні, ну, до нього там претензії були вже, насправді, ті ж самі знамениті яйця по 17, це історія вже зими 22-23, а не там перших двох місяців, коли реально був хаос, бардак і всі тягли все, що могли. Але мені цікаво, чи це тенденція, коли будь-яку військового можна взяти за одне місце, за те, що відбувалося перші 2-3 місяці, коли дійсно був хаос, коли там не було якоїсь правильної системи, і, ну, ти розумієш. Мені просто цікаво, в чому причина? Причому, саме найцікавіше, що є експертиза Національного інституту незалежних експертиз, котра каже,
що перевищень по фінансам в закупівлях договорів з компанією Robotanks немає, не виявлено. І тут же експерт ДБР робить експертизу, в якій каже, що ні, дійсно є перевищення. Тобто тут у нас конфлікт. Але з експертизою ДБРівською ми поки не знайомі. Але вже зараз можна зробити висновки. Дуже-дуже цікаво. Авіаційне пальне має зберігатися абсолютно в ємкостях з нержавіючої сталі. Це одна ціна. А ДБР бере ціну резервуарів зі звичайної сталі. От що, в чому різниця. А, ти закінчив думку, сорі. Я зрозумів. Давай спробуємо якось трошки фіналізувати цю розмову. До нас трошки не така розірвана вийшла. Просто мені цікаво, от що. Знову ж таки, враховуючи, що ти спілкуєшся з дуже багатьма людьми на фронті, різними абсолютно підрозділами і так далі. Яка загальна, скажімо так, ситуація з точки зору от в армії, що відбувається так глобально з точки зору от управління армією і так далі? Тому що це дуже важливе питання, бо багато вже говорилося і самими бойовими офіцерами про те, що є якесь таке певне протистояння між мобілізованими кадровими, що, скажімо, є дуже багато з одного боку нібито і позитивних тенденцій, коли нібито пробують там відмовитись від української паперової армії, відмовитись цього. А з іншого боку, є чітке відчуття, що в багатьох моментах навпаки пішло знову рух назад, таке собі закостеніння, багатьом закривають рот і так далі. Коротше, от просто твоє враження по тому, що ти спілкуєшся з дуже різними людьми, від авіації до піхоти, від артилерії до танкістів. І враховуючи от ці справи, про які ти щойно розказував. По-перше, як волонтер кажу, керівництво держави робить все, щоб ми не перемогли. Це по-перше. Ускладнює роботу волонтерів, заводить кримінальні справи на офіцерів, на комбригів, всякі, вибачте, шапки, типа безуглої, за командою дискредитують наших військових. До речі, якщо ти згадаєш, то саме безугла почала казати за комбригів, яких треба саджати. Угу. Це її слова. Будь ласка, комбригів саджають. І дуже стала політизована і бюрократизована зараз тема армійська, тому що служби, котрі, от я ще раз кажу, що потікали, вони повернулись. І тепер їм треба результати. І зараз вони намагаються вислужитись і просто накидуються оці от всі чиновники, оці всі ДБР, от перевіряючі служби, вони накидаються на військових, жертвуючи обороноздатністю, будь-чим жертвуючи, аби тільки прикрити себе, показати якийсь виконаний план, що вони такі молодці. З одного боку, щоб, до речі, сказати, що ми вислужились і ми не йдемо, тоді ми, ви відправляєте нас на передову, ми вам тут пригодимося, скажімо так. Це моя особиста ще думка. От. І в принципі, ми бачимо все зараз, наскільки деморалізована армія, наскільки провалена мобілізація, тому що держава зробила все можливе, влада зробила все можливе, щоб дискредитувати процес мобілізації населення. Тому що раніше стояли реально кілометрові черги до військкоматів, бажаючих служити. Зараз відбувається, вибачте, бусифікація, я маю надію, що це припиниться, і просто будь-яку охоту служити відбили. По-перше, тим, що методами, по-друге, відношенням керівництва і органів перевіряючих, і по-третє, відношенням до ветеранів і бійців, котрі отримали заробітну плату. Тому що найперше, що я чую від чоловіків призовного віку, каже, так я ж, якщо я піду, так, отримаю, не дай Боже, поранення,
повернусь, і мене потім виставлять поза штат, виведуть зарплатою 650 гривень на місяць. Зрозумів. Ну, дякую тобі дуже за розповідь, дякую за підняту проблему, тому що дійсно, так, якщо подивитись будь-яку людину з 22-го року, можна тоді за щось притягти, і з цим треба щось робити, і звертати увагу суспільства на цей момент, тому що інакше це може стати дуже зручним способом розібратися будь-з ким, за будь-що, по великому рахунку, бо, знову ж таки, повторюся, в 22-му році дуже багато чого робилося не так, як воно має бути на паперах і так далі, але, може, саме це і дозволило відбити на той момент той напад. Це був Дмитро Завражний, український волонтер, громадський діяч. Подякуємо, що, не дивлячись на дуже критичні обставини зараз із світлом, він таки все-таки зміг можливість вийти в ефір. Вам дякую, що слухали. Я з вами прощаюся. Побачимось, почуємося, але свої висновки я вам раджу теж зробити, друзі. Тому що, як правильно мені казали деякі люди, ще в 22-му році ще доживемо до моменту, коли нас будуть судити за те, що ми не так і неправильно вбивали ворогів. Я тоді їм крутив пальцем біля скроні. Треба визнати, на жаль, вони були праві, а не я. Ну, побачимо, як воно буде далі. До зустрічі.